Друзі, всім добрий день. 5 січня, я в Одесі. До речі, січня. Мені здається, це слово ще не промовляла в цьому році. Я завжди кажу грудня, 1 грудня, 2 грудня. Вже 5 січня. Нарешті я сказала правильно. Тож 5 січня, я в Одесі. Зараз расенько ми йдемо на привоз. Через привоз ми йдемо на морічко. Пропонуємо вам піти разом з нами. У нас сьогодні теж теплий день. Але холодніше, ніж вчора, і вночі був дощ. Ну, така у нас погода, така обстановочка. Обстановочка, до речі, все добре, все спокійно. Тривог вчора не було. Вранці було... Прийшла на цю сторону, йшли через дорогу, то я вимкнула камеру. Було все спокійно, тривог не було. Під утро була загроза пашакедам, але... Бог милував, слава Богу, слава нашим ЗСУ. Поки що спокійно. Тож ходімо на ринок. Читаю вчора в телеграм-каналі страшну історію, яка сталася в Одесі. Вчора ще сталася. Жіночка виходила з сумкою, в сумках були гроші. Знаєте, скільки грошей? 70 тисяч доларів. Якісь грабіжники почали в неї виривати ту сумку. Вона порвалася. Ну щось все ж таки досталося тим грабіжникам. Вони з якоюсь то сумою звалили. А якісь то гроші розсипалися, пересічні перехожі почали підіймати і теж свалювати. Потрохи, знаєте, тин-тирин, і пішли за угол, і все. От як так, а? Я в шоці просто цих людей. Так що така біда сталася у жіночки. І... А, до цього ж у нас було теж тут. На ЖД вокзалі якісь грабіжники, ну то таке, мілочовка, знає, як, шантрапа, як, шантрапа. Порівняно 70 тисяч доларів, то була шантрапа. Це з банкомата. Підійшли теж до якоїсь жіночки, почали питати гроші, один підійшов. Ну, подайте Христа раді, знаєте, вона його послала, нічого йому не дала. І підійшла до банкомата, він дочекався, поки вона зніме гроші. І вирвав в неї, вона стоїть з цими купюрами з банкомата, тільки-тільки їх ще не встигла положити в гаманець. Як він вириває, починає бігти, вона за ним. І що, вона в нього вирвала ці гроші. Ну, наші жінки молодці. Ну, вчора та трошки, вона, напевно, не очікувала, що буде з усіх сторін. Що ці і люди почали допомагати в лапках собі на карман. Капець. Бачу, що людей багато. Я зрастію. От йомаю. Тільки що почала переходити вулицю на червоне світло. І це вже не перший раз. Це стадний рефлекс. Хтось переходить, ідеш за ним і не бачиш. Світлофора? Фух. І посеред дороги я така думаю, мама мія, куди я йду? Не тягни мене, Росю. А де ж ваша велика? Тут. Чи це велика риба? Все продали. А, все про... Це дати карш, ну сладкий мене риба. Да. Моя, я ото, скільки тобі за це? Печериця 120. Я коли доходжу до печериць, в мене стояночка. Морква 20, цибуля 20, 30, капуста 25, картоплі. Растя, не тягни мене, Растя, не тягни. 150, 120, 65, Растя, не тягни, не тягни. 150 огірки, 50 огірки, 70. Коротше, баланс може бути трохи порушений, тому що Растя тягне. Коли я без Растя, в мене все цікавіше виходить. Растя! Кажу, коли я без Расті, в мене виходить цікавіша зйомка. Всі мені пишуть, якщо Расті нема в кадрі, всі пишуть, без Расті сумно, без Расті сумно.
яйця 70, 75, 80. Ми в столовку з Растєю прийшли. Растя, йди, замовляй собі тушку. Ходимо і цей чоловік постійно пригощає. Не вийшов номер, не вдався. Опа, є Растя, молодець. Опа. Цирк уїхав. Цирк уїхав. Растя? Ні, все, ну такі номера вже. Є, молодець. Все. Все. Дякую. Я вагалася, чи знімати чоловіка, чи ні, бо багато хто не хоче, щоб їх знімали. Але він такий добрий. Постійно ми коли приходимо, він постійно Растю пригощає. Ви вже самі звернули увагу, так скільки разів я ще не знімала. Ну, видно, що в нього таке добре серце. Він її бачить, Растю радіє, ну він її не знає. Бачить собачку і радіє. Тому хочу зробити йому рекламу. Якщо мене дивляться одесити, приходьте у нього купуйте. Все, а ми на вихід. Творожок купуємо по 80. Обезжирений. І сметану беремо. Пів кіло 50 гривень. Все, на вихід. От дивіться знову, горить червоний, всі йдуть. Куди йдуть? В Одесі є таке правило для слабаків, знаєте, тому вони не дуже одесити притримуються цих правил. І червоне світло для пішоходів, і для автівок. Приїжджала знайома з Херсона, вона водій на автівці. І я трохи їй показувала місто, там їздили. Вона каже, а чому всі їдуть? Червоне світло. Червоне, Наташа, чому? Я кажу, я ж не знаю. Я не водій, і я не цей, і я не одеситка. Чому їдуть? Їдуть. Їдуть та й їдуть, тому що правила для слабаків. Треба їхати і їдуть. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ну що це за питання? Чому їдуть на червоне? Треба їхати людям. Проходимо Одеський театр музичної комедії. Ворони. Стрип-стрип-стрип. Ти дивись, яка я. Як ви вже помітили, я не шукаю собі легких шляхів, тому постійно я щось ускладнюю. Сьогодні я ускладнила свій шлях чим? Кілограмом м'яса, кілограмом творога і сметанкою. З цим всім багажем ми йдемо через все місто, йдемо на пляж Отрада і з Отради ми пішки вздовж морячка будемо йти вже додому. Супер, супер! Хто молодець? Я молодець. На морі. Морічка, добрий день. Ти сьогодні теж красива. Ти завжди красива. Ну, що... Растя, ну що ти робиш? Растя вже кайфуліки, зараз котиться в море. Растя, ну обов'язково треба на мокрому піску це робити. О, я не можу з цієї Расті. Ну сьогодні трошки зайдемо, морічка, як і вчора. Да, Растюня? Зайдемо? Растя теж вже хоче купатися. Ви бачите, наскільки Растя вже постійно, вона так обережніча, щоб не зайти в воду. А то вже вона пішла по мокрому піску, почала кайфуліки. А де м'яч? Я думала, що його вже в море понесло. От мала. Ні, подивіться на ці кайфуліки. Растя, ти зараз попливеш. Ти що, будемо цей, гукати дельфінів, казати... Рятуйте Растю, дельфіни! Рятуйте! Растя, рятуй м'ячик! Ні. М'ячик! Пока! Бай-бай! Бай-бай! Ми вже зустріли наших глядачів, Миколу і Тетяну. Дякую вам, що підходите, що впізнаєте нас. Клас, дякую, дякую. Дуже приємно, дуже. Дуже приємно, так, Растюня? А що ти? Щось хтось їсть, да? Десь хтось їсть, бо чує щось Растя, ну вон щось там, якась двіжуха. Бо вже нос по вітру, принюхуємося, ага, звідки вітер дує. Оце да, атакували Растю.
Молочня яка. Повертаючись до вчорашньої історії з Растіною фоткою в телеграм-каналі. Хотіла розказати вам прикол. Ви ж почали писати, радіти за Растю, казати, о, Растя вже відома в Одесі собак, і вже впізнають, і таке інше. Я кажу, а то, і це тільки початок, ви ще про нас дізнаєтесь, ви побачите Растю на шпальтах світових ЗМІ, і там, ну, таке щось. І згадала історію, прикол, який з нами був в Хорватії. Ми коли були з Растінькою в Хорватії, на неї звертали увагу теж місцеві, підходили, фотографувалися з нею, там щось казали. І був такий конфуз, коли це не прикол, це вже чесно, і це я не знаю мови. Не хорватська я не знала, а саме головне, що я навіть не знаю англійську. А якщо ми так да, візьмемо глибше, то й українську не дуже. Ну так ось. Оце дуже соромно, коли ти приїжджаєш десь в Європу і до тебе звертаються люди і питають, ти розмовляєш на їхній мові? Ти кажеш ні. А тебе питають, а на якій мові ти розмовляєш? Англійська, німецька, французька, італійська. І ти стоїш як лепеть, як баран. Мені в такі хвилини так соромно, що я не знаю ніяку. І це, ну, це не прикол, це дуже чесно і дуже соромно за це. Тому що в школі, яку то вчила, London is great capital, да. Ось так. Тому. Але зараз я хотіла розповісти саме прикол. До речі, коли до мене підходять і я кажу, ну, звертаються на якійсь то мові, да, я починаю казати, вибачте, я вас не розумію. Я не розумію італійську, я не розумію хорватську. То мені теж були зауваження від моєї подруги. Вона казала, вивчи ці слова, я не розумію, на італійській мові. Бо коли ти їм кажеш на українській, вони ж тебе не розуміють. Чи ти їх посилаєш, чи що ти їм хочеш сказати. Ну таке, я постійно, оце в мене фраза, вибачте, я не розумію. Я не розумію італійську, вибачте, я не розумію хорватську. Постійно я перед всіми вибачалася, але мене ніхто не розумів. Але я ж не про це, я ж хотіла вам прикол розказати. В Хорватії до Расті підходять хорвати, з нею фоткаються, їй щось кажуть, посміхаються. Ну, видно, що вона їм подобається і таке інше. Я ж приходжу постійно, я ж там була з сестрою, приходжу і сестрі розповідаю, як на Расті реагують хорвати. От, що Растя вже місцева зірка, да, і вона всім подобається і таке інше. І тут погода класна, і ми одягаємо нашу капеліну, оцю жовту шляпку одягаємо. І я сестрі кажу, тепер, я кажу, все, ми йдемо на гульки, одягнули капеліну. Якщо до нас так, на нас так всі звертали увагу, то зараз в капеліні дивись нас на місцевому телебаченні. Ми будемо зірки, сіять на телебаченні. Відвлеклася на Растю, на собачку. І ми пішли, да, в капеліні, все. Пішли, приходимо на центральну площу в Загребі. Підходить до мене якийсь журналіст з мікрофоном і починає щось питати. Я ж кажу, як завжди, моя улюблена фраза, вибачте, я не розумію по-хорватськи. Він починає питати, на якій мові я можу спілкуватися, виявляється, ні на якій. А так, як ми з Растею видні, красиві, яскраві, то вже збирається натовп людей навколо нас і всі ж, всі ж дивляться, слухають теж, ніхто не розуміє, ну, розуміють цього ведучого, нас не розуміють. І з'являється в цьому натовпі людина, яка розуміє українську мову і починає перекладати. І цей телеведучий, він мене питав, ну, такі якісь банальні питання, звідки ви, аж чим ви займаєтеся, як там, ну, знаєте, про погоду, про природу, нічого такого, ну, особистого, такі щось, загальні якісь питання. Це все питає, перекладач перекладає, а я ж вийшла в роля. Розумієте, тут мене беруть інтерв'ю, тут мене окружив вже натовп людей, все на мене дивляться, там перекладають, і я вже так, плечі розправила, він мене щось питає, я так плечі розправила, голову підняла, стою, що йому відповідаю, і кажу тому перекладачу, да, кажу, так, перекладіть йому, і знаєте, ще так пальцем, перекладіть йому, там щось, боже.
Коротше, дала я це інтерв'ю, відійшла. Мені було соромно за те, що я не знаю мову, але мені було так смішно, як я себе поводила. Я ж кажу, ну це я ж була не підготовлена, це інтуїтивно. Я ж відразу, знаєте, раз до мене підійшли, то я зірка. Опа, камери на мене, мікрофони на мене, люди зібралися, перекладач є. Перекладіть йому. Так, перекладіть йому. І перекладали. Так що ось так. Дзвоню сестрі, кажу, ну що, я тобі казала, вмикай телевізор. Зараз ми там зрасті. Ось так. Така історія була з нами смішна. Так що я ж кажу, це ще, то, що ви побачили Растю в телеграм-каналі, це ще не приділ. Ви ще про нас почуєте. Світ чекає на нас. Світові подіуми чекають на нас. Ось так. Я думаю, що ви розумієте, що це все шутка, прикол, що для настрою, для сміху. А подивіться на це небо. Яка краса, а? А це не Боженька намалював? Боженька! Дуже красиво. Боже, як красиво. Слухайте, це щось неймовірне. Пташини пляж, чоловік працює, як завжди. Що, кидай? Дуня, зараз ідемо купатися. Купатися, так, Растя, да. Скільки людей, ви бачите, скільки людей? Бо погодка класна. Да, Растя? Завтра водохрещення, завтра ми прийдемо, не знаю. Як я, а Растя буде купатися, все. Ого, швидкі, клас! Клас! А вона на переріз, вона розумна, вона не буде ці кола ганяти, ага? Давай, Ростя! Давай, Ростя, давай! Ростя, дожини, я тобі кажу! Дожини, швиденько! Ходімо в водичку. Я вже зняла взуття, шкарпетки зняла. Йо-моє. Так хочеться сказати, то я до неї вже звикла, не така вона холодна. А ні. Ні, щось не звикається. Холодна, дуже холодна. Але ви знаєте що? Що я от вчора, навіть ввечері вдома, я відчувала оцей холод від води в себе на ногах, і мені хотілося ще. От що це за дивне відчуття, я не знаю. Я вже зігрілася, та мені не було холодно. Я відразу одягаю шкарпетки і все, мені не холодно. Але оцей, я не знаю, холод відчувається навіть ввечері. І хочеться ще. А, все, пече, пече, треба виходити. Не можу. Іду зараз босиком. Трошки пройдуся, потім ще зайду в воду. А потім я вас буду вчити, як закалятися. Як купатися на водохрещення. Бо я вже буду експертом. Ні, от зараз хочеться зайти в воду. А ще не висохли ноги після минулого разу. Треба трошки пройтися, щоб вони висохли і заходить знову. Боже, яка краса. Супер. Все, пішли по воді. Заходжу, іду. Кайфую.
Боже, яка вона холодна. Ну як може бути така холодна вода? Ну ви що? Вийшли, пішли. Не одягаю. Взуття не одягаю, йду далі. Опа, наша подруга пішла купатися. От як так можна? От як так можна? Пливе, пливе. Клас, що ми зустрілися. А я теж он заходила. Ні. У нас в Херсоні жив такий чоловік, який ходив босиком постійно. В будь-яку пору року він ходив босиком. Він класно одягався, все, не те, що там якийсь бомжик чи хто, чи... Ось в нього був такий, я не знаю, фетиш – ходити босиком. То може я так буду, хоча б з цього починати. Растя, як ти вважаєш? Растя, хочу сказати, ходи як завгодно, аби ти мене годувала. О, а небо, подивіться, яке красиве небо. Боже, це щось неймовірне. Дуже красиво. Дуже красиво. Клас. Зараз ви побачите нову рубрику «Вітрини Одеси», а я тим часом буду закінчувати це відео. Хотіла би подякувати нашим ЗСУ за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Друзі, я вам сьогодні хочу показати дом Грінберга в Одесі. Це дуже красива будівля, старовинна, ми її вже бачили не один раз. Ми ходимо тут повз в день, і я вам її показувала і знімала. Ну, подивіться зараз на освітлення, що вам видно. Але зараз я вас привела сюди для того, щоб ми з вами позаглядали в вікна. Там дуже красиво. Ходімо. Які красиві новорічні декорації. Вау, дуже красиво, дуже. Я зменшила трошки, бо воно не вміщається. А ну, отак, зараз. Раніше тут на першому поверсі був меблевий магазин, а вище були апартаменти, і жив власник сам Грінберг цей. А зараз що тут на першому поверсі? Ну вище, я так розумію, що теж апартаменти. Ну подивіться на цю декорацію. Боже, це казка, це я не знаю. І це ще не кінець, ідемо далі. Заглядаємо трошки, тин-тирин, тут реклама. А ну, дивіться.
А дракончик ще крутиться. Дракончик, ти що, до нас попай? Ні в якому разі, до нас попай ніяк не можна. Давай повертайся, ми чекаємо тебе. Що це за новини дня? Ага, попай до нас. Ще чого не вистачало, ми тебе чекали, чекали. Під обстріл зустрічали, а він до нас попай. Ні-ні-ні, подивіться, яка краса. Ось він. Клас, і тут там сніжинки, да, бачите? Клас. Ну, красиво. Ходімо далі. Ходімо далі. Растюня, от би тобі сюди сісти, трохи, ну що тут, тістечка, ну тістечка, шампусик вон Одеса стоїть, то матері твої, да. А для тебе то сосиски треба, ну клас, ну красиво, слухайте, це взагалі щось неймовірне. Витвір мистецтва якийсь. Ну, диво, диво. Я ще одну декорацію знайшла новорічну красиво. З тим, що ми бачили, не зрівняти, але все ж таки. Мені подобається, коли така темрява, ти йдеш і заглядаєш в ці вікна, вітрини, да, воно так якось там горить світ, так затишно, тепло, ти йдеш по вулиці, ну якось воно, не знаю, мені подобається отак заглядати ці вітрини, а якщо вони прикрашені, то взагалі супер. Або магазини одягу, стоять отак манекени, да, вони щось одягнені, ти йдеш, клас. Ну, так мені не дуже подобається. Манікюрний салон, дівчата роблять манікюр. Таке мені не дуже подобається дивитися. Тут все знімаю. Зараз вийдуть, дадуть мені.